роки роботи та зйомки у 5 країнах. У фільмі занурюються в глиб історії, досліджують та руйнують міфи, які насаджувалися століттями, ділиться співавторка стрічки. Загалом стрічка про спростування міфів про українську мову, і мені здається, що нам вдалося це зробити. Один із них – це «Какая разниця?» Ні, різниця є, якою мовою говорити, тому що мова – це не просто засіб спілкування, засіб комунікації, це маркер свій чужий. На презентації фільму повна зала. Організатори впевнені, що після його перегляду кількість людей, які зрозуміють важливість української мови, значно зросте. Ми на нього запросили спеціально максимально багато людей, лідерів думок, педагогів, керівників різних освітніх закладів, щоб вони потім проникли з цим фільмом і потім сприяли показу його максимально масштабно в навчальних закладах. У Дніпрі відновлюють традицію кінопоказів. Розповідають, тепер перегляд документальних та історичних фільмів буде частіше. У нас йде десятиліття української мови. У нас не рік української мови, а десятиліття. І це дуже важливо створювати такий культурний простір. Фільм викликав неабиякий ажіотаж у глядачів. Говорять, його буде корисно переглянути кожному. Фільм приголомшує. Однозначно, я вважаю, що він не залишить нікого байдужим, і студенти, в тому числі, коледжу дивились. Дійсно, там є відповіді на дуже багато питань, які хтось соромився задати, а хтось, можливо, там якось в собі плекав. Незабаром стрічка вийде на великому екрані. Її трансляція – на одному з національних каналів. Згодом фільм можна буде переглянути в інтернеті. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».